Для в'їзду, перебування, проживання, проведення робіт та пропуску у прикордонну смугу необхідний дозвіл. Відповідні зміни набули чинності 23 вересня 2023 року, а 7 грудня вступила у дію і постанова Кабінету міністрів України номер 1292. Порядок цих норм роз'яснили прикордонники. Прикордонна смуга на сьогоднішній день становить 5 кілометрів від лінії державного кордону, і сюди не входять населені пункти, які знаходяться в цій смузі, або місця масового відпочинку, якщо такі визначені відповідними органами місцевого самоврядування. Для закарпатців, які проживають у прикордонні, а таких у краї чимало, окреме роз'яснення на прикладах. Далі пряма мова. Особа, яка проживає, до прикладу, в місті Чоп, якщо вона не виїжджатиме за його межі, відповідно, він їй не потрібен у місті Чоп, і перевіряти наявність цього дозволу в неї ніхто не буде, зупиняти її і перевіряти наявність цього дозволу. Але особа, коли буде рухати з міста Чоп, допустимо, в населений пункт Соломоново, і буде залишати межі населеного пункту Чоп, під час її руху її можуть зупинити прикордонники і перевірити в неї наявність цього дозволу. Що характерно, я вже зупинився для місцевих мешканців, які мають приписку місцеву. Такий дозвіл буде надаватися за їхнім зверненням, якщо всі вимоги будуть звернення виконані один раз безстроково. Тобто вона отримає цей дозвіл, можна сказати так, пожиттєво, або поки не змінить свою адресу місця проживання. Для установ та організацій, які здійснюють свою діяльність в прикордонній смузі, такий дозвіл потрібно буде поновляти щороку в мінімальний термін, вони повинні звернутися за 10 днів до закінчення попереднього дозволу. Наразі форма документу ще доопрацьовується. Обіцяють на початок лютого. Дозвіл надається безкоштовно на рік за зверненням до прикордонного підрозділу, до якого відноситься населений пункт, у будь-якій зручній формі, зокрема у письмовій чи електронній за наявності цифрового підпису. Звертатися громадянам України, іноземцям та особам без громадянства можна в органи охорони державного кордону, а саме для Ужгородського району в 94-й прикордонний загін з місцем дислокації ЧОП, для Бергівського, Хуського, Тячівського і Рахівських районів звертатися до управління 27-го прикордонного загону з місцем дислокації Мукачева. Ця вся інформація буде висвітлена в інтернеті на офіційному сайті. До звернення щодо отримання дозволу потрібно долучити пакет документів. Стосовно громадян України, то вони повинні направляти копії своїх документів, що посвідчують особу, або копії документів, які засвідчують повноваження законів їх представників. Тобто особа може звертатися як особисто, тоді це копії документів вона свій надає. Якщо через законного представника, то тоді копію такого документа, який підтверджує законність даного представника. Обов'язково треба буде зазначати характер, тобто для чого їм цей дозвіл, чи це пересування, чи це проживання, чи це перебування в прикордонній смузі. По іноземцям це копії документів, що посвідчують особу іноземця, так само або підтверджують законність перебування на території України, і то, що документи повноваження на подання звернення в разі подання звернення законним представником. Для підприємств, які планують проводити певні роботи у зоні прикордонної смуги, також згідно вимог потрібні звернення та документи. Для юридичних осіб це копії документів, які містять інформацію про них як юридичну особу, місце знаходження, місце реєстрації, вид, місце зазначених географічних координат провадження робіт, стосовно яких здійснюється ними запит. І перелік фізичних осіб, які будуть виконувати ті чи інші роботи. Для фізичних осіб, осіб-підприємців, теж певні особливості. Там вони надають копії документів, що посвідчують собі, копії документів, що підтверджують мету і сроки перебування в прикордонній смузі. Плюс додатково копії документів, що підтверджують законність проведення ними робіт. Для руху Закарпаттям транзитом без з'їзду з державних автошляхів дозвіл не потрібен. Також прикордонники запевнили, зупиняти нікого на дорогах державного значення не будуть. Якщо вони будуть деякий час проводити з метою проживання, відвідування якихось місць,
культурного значення, відвідування місцевості з метою збору дикоросів або іншої діяльності. Для такої діяльності потрібно буде обов'язково оформляти дозвіл. Місяць триватиме роз'яснювальна робота серед краян. Далі опрацьовуватимуть запити і надаватимуть у 10-денний термін дозволи. А потім перейдуть до перевірки їх наявності у громадян. Відповідальні за відсутність дозволу – адміністративна. Штраф від 1700 до 3400 гривень за порушення прикордонного режиму.